Печінки там того розпростерло, а видер її вохнатом. Цілий сирота, посланця сатаніла Зевса. Орест танцював музику сфери свого божевілля. Зорі ледяно зіркали на те дійство, що розгортались на кону фарсом нечесаним і сміялися з Орестом. Так аж було видно, як не витримавши того танцю, впала з неба, лопнувши на долиці, Орест встиг загадати бажання.